У Південній Кореї взялися боротися зі збільшенням кількості собак. У притулках люди залишають їх там, коли переїжджають до іншого міста або коли тварина хворіє. Свій внесок у вирішення проблеми зробив і тамтешній президент. Більше про це в нашому сюжеті. Безпрецедентна подія у Блакитному домі – резиденції президента Південної Кореї Мун Дже Іна. Першою собакою глави держави уперше став колишній мешканець місцевого притулку для тварин на прізвисько Торі. Доглядачі кажуть, чотирилапому довелося чимало пережити. Перед тим, як потрапити до нас, його кілька років тримали на фермі. Він був занедбаний і голодний. У нашому притулку пес пробув 2 роки. Весь цей час він спостерігав, як забирали інших собак, але тільки не його. Мовляв, песик безпородний, до того ж чорного кольору. У нас люди не хочуть брати чорних собак через забобони, а він усе чекав. І зрештою діждався. Вирішити проблему переповнених притулків для тварин було однією з обіцянок Мун Дже Іна під час президентської кампанії. На 3-му місяці після свого обрання глава держави захотів зробити особистий внесок розв'язання цього питання. Дехто каже, навіщо президент узяв дворняжку з притулку? Я не розумію таких людей. І сподіваюся, що ставлення до тварин у нашій країні буде потроху змінюватися. Люди, зокрема, почнуть сприймати їх не як іграшку, яку можна потім викинути, а як члена родини, за якого несуть відповідальність. Раніше Південну Корею нерідко критикували захисники тварин через вживання у їжу собачого м'яса. Тепер це у минулому. Мало не в кожній родині почали з'являтися чотирилапі улюбленці. Коли родина переїжджала чи коли тварина набридала, їх залишали у притулках. Нині у південнокорейських прихистках перебуває майже 90 тисяч чотирилапих. Їхнє утримання обходиться уряду у понад 10 мільйонів доларів на рік. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.